На 84-му році життя відійшов у вічність старішина Мукачівського драматичного театру, лауреат Закарпатської обласної театральної премії імені братів Шерегіїв, майстер сцени Віктор Добряк. Після закінчення Харківського театрального інституту Добряк був запрошений працювати в Закарпатський обласний музично-драматичний театр. Мукачівський театр у ті часи переживав непростий період. Ішла чергова реорганізація театральної галузі. Саме в Мукачеві і почав свою акторську діяльність Віктор Добряк і безперервно пропрацював у ньому до останніх днів свого життя. Із 1965 року Віктором у театрі було створено понад 200 різнопланових образів у виставах для дітей та дорослих, серед яких ролі у виставах класиків світової драматургії та сучасних авторів. До останніх днів Віктор Павлович був зайнятий у діючих виставах дорослого та дитячого репертуару. У самому театрі прокоментували втрату актора так. Віктор Павлович Добряк прожив гідне життя, насичене не лише творчістю, але й щирою любов'ю до усього, чим займався, до усіх, хто його оточував і залишиться в пам'яті та серцях акторів та працівників нашого театру. Колектив Мукачівського драматичного театру сумує з приводу смерті актора і висловлює щире співчуття рідним, близьким та колегам.